економічного розвитку аграрного сектору та відродження сільських територій, насамперед потрібно розширити повноваження місцевих громад. В цьому переконані лідери партії «Заступ». Про це Ірина Синявська та Володимир Хоменко заявили під час регіонального форуму політсили на Тернопільщині. Вони переконані, тільки надавши громадянам можливість самостійно розпоряджатися заробленими грішми, можна врятувати село і підвищити добробут хліборобів. Також «Заступ» виступає за створення стимулів для фермерів-початківців і підтримку лікарів, вчителів та інших представників сільської інтелігенції. Все це складові унікальної комплексної програми реформ, розробленої партією. Щоб не лише повноваження перейшли селищним і сільським радам, але й фінансові ресурси. Так? Тобто, щоб сільська рада заробляла, сама витрачала і несла відповідальність за те, куди вона спрямовує кошти. У заступі фермери, сільські голови, аграрні освітяни, аграрні науковці. Сьогодні там ті лідери, які знають потреби і знають, що потрібно Україні. Якщо Україна планує розвинути агропромисловий комплекс, то першим кроком має бути підготовка належної якості фахівця.